Ви провели в Києві такий великий захід. У вас був безпековий форум Арсенія Яценюка, який мав дуже широке представництво. Я дивлюся от програму, ну я дивився пряму трансляцію форуму на сайті Гордон, але я дивлюся програму, тут були представлені і керівництво парламенту, і уряд, і РНБО, керівник РНБО був, і експерти, а ще посли. Посли Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Канади, Франції, Німеччини. Що це було, скажіть, і чому такі поважні люди брали участь в цьому заході? Ну, це не форум ніякого Яценюка, це називається Київський безпековий форум. Розпочав я його ще, будучи міністром закордонних справ України, вже цьому форуму 15 років, тобто 15 років, кожен рік ми проводимо великий форум і перейшли в так звані онлайн-дискусії, тобто це така дискусія, коли таке саме включення, як у нас зараз з вами, коли ми спілкуємося з ключовими політичними діячами світу, ключовими політичними експертами. Я не знав, чи будуть, чи не будуть ракетні удари. Я вам скажу, я дуже переживав з приводу того, чи будуть ці удари. І не тому, що форум відбудеться, чи не відбудеться. Форум ми завжди проведемо. Це питання набагато глибше. Це питання людського життя, в першу чергу. І це питання виживання країни. Ну, сталося так, що росіяни на даному етапі не готові були до атаки, а тим більше форум проходив якраз першого числа. Перше число – це день голосування за українську незалежність на референдумі. І, до речі, це взагалі взірцева історія, тому що те, як Україна відналась від Радянського Союзу, це взірцева історія з точки зору міжнародного права, коли народ, користуючись положеннями статуту Організації Об'єднаних Націй на самовизначення, в мирний спосіб через референдум вийшов, ну, з імперії зла, але, скажімо так, вийшов тоді з об'єднаної великої держави. Яка була, крім тих, кого ви назвали, ну, по-перше, були представники всіх ключових посольств, тобто це посли були. Да. Була ключова особа в американській дипломатії. Це фактично друга особа дипломатії Сполучених Штатів, це Вікторія Нуланд. Була новообрана голова парламентської асамблеї НАТО. Був помічник генерального секретаря НАТО. І була, до речі, дружина Дудаєва. Да, Алла Дудаєва, да. Таке проникливе звернення було, мене за серце взяв. Була Ціхановська, це фактично лідер білоруської опозиції. Було дуже багато людей. Я хотів би віддати кожному шану. Форум – це не для того, щоб поговорити. А форум – це така вулиця, яка має двосторонній рух. З одного боку, Україна звертається до Заходу з цього майданчика. З іншого боку, Захід звертається до України з цього майданчика. І те, що ми першого числа в знаковий день для України змогли провести цю велику таку міжнародну дискусію на цьому міжнародному майданчику, ну, мене тільки ще один раз, знаєте, не заспокоїло, а навпаки, так, знаєте, впевнило в тому, що наші друзі – це не просто друзі, а це справжні союзники, як під час Другої світової війни проти нацистської Німеччини. Кожна з країн, яка зверталась до України, це союзна держава, яка нам допомагає боротися і перемогти Путіна.